На території Закарпатської області наразі знаходиться багато розгорнутих пунктів, де проходить харчування для евакуйованих з гарячих точок України осіб. Станом на це число знаходиться 265 розгорнутих пунктів, де харчується приблизно 19 тисяч евакуйованих осіб. Спеціалістами Держпродспоживслужби Закарпатської області постійно проводиться моніторинг даних об'єктів. На сьогоднішній день проведено 152 таких моніторинги. Всі наші об'єкти знаходяться в повному обсязі під нашим контролем. На сьогоднішній день ситуація повністю контрольована щодо постачання. Спеціалісти Держпродспоживслужби в Закарпатті щоденно проводять моніторинг та інспектують заклади, що працюють з харчовими продуктами. Вони перевіряють як м'ясну продукцію, молочну продукцію. Як відомо, що вже у Львівській області, Івано-Франківській і в Донецькій області є харчові отруєння. Знаходиться велика кількість на лікуванні. Тому ми в повному обсязі проводимо моніторингне дослідження, щоб запобігти дані випадки в нашій області. На сьогоднішній день відібрано 18 проб води, 18 проб харчової продукції знаходиться, яка в Закарпатській державній регіональній лабораторії на дослідженні щодо отримання позитивних показників і запобіганню харчових отруєнь. Деякі харчові продукти доставляють до нас з інших областей, однак є і місцеві виробники. Закарпаття є гостинним двором зараз для всіх евакуованих людей. Ми дуже раді допомагати їм в даному питанні. Наша служба дуже турбується переселенцями, евакуованими людьми і робимо все можливе і неможливе на сьогоднішній день, щоб допомогти нашим громадянам. Здійснюють моніторингові обстеження в першу чергу тих закладів, де прийняли та годують велику кількість вимушено переміщених осіб. Наша основна робота – це дотримання санітарних норм у проживанні людей і харчуванні, щоб не допустити масові отруєння. Звертають увагу на дотримання кількох правил. Оглядають, зокрема, і документи про постачання продуктів. Вимагаємо, щоб всі співробітники, які працюють на кухні, мали санітарні книжки. Оглянувши заклад, спеціалісти надають методичні вказівки, які носять рекомендаційний характер. Пройшовши за цей тиждень моніторингового обстеження, ми ніяких таких великих порушень не виявили. Всі люди розуміють, що в яких умовах вони працюють. Контролюють тут також і температурний режим морозильних камер та сусідство продуктів, адже зберігати харчі важливо роздільно. Неможливо, щоб поставили там з молочною продукцією, з маслом, рядом рибу або м'ясо, тому що це є безпека харчування і можливе піти перезараження. Тобто всі продукти йдуть детально, скрупульозно, розсортовані у холодильниках. Гості краю відгукуються позитивно. Кажуть, годують смачно. Такі скрутні часи. Дуже дякуємо. Насправді все дуже гарно. Гостину зустріли, обігріли, тому що втікали з тим, чим мали. Одна сумка, перевдягнутися і більше нічого. А тут прихистили, нагодували. Банош ваш пробували. Багато чого. Все, чим є, всім пригощаю, дуже смачно. Ну, ми дуже вдячні. Тут така, знаєте, традиційна західна гостинність з посмішками, з взаємодопомогою. Дуже кайфові люди тут, дуже подобається. Намагаємося тут допомагати, товаришувати з людьми. Закарпатці мені дуже сподобалось, тут хороші люди.